Є в мене така підозра, що незабаром на тебе чекають важкі часи і безсонні ночі. Ти здогадуєшся, чому я про це кажу тобі? Ні, ну так, от ти дуже натякаєш... Дуже важкі часи і дуже безсонні ночі. Ти натякаєш про те, що в мене ревнива дружина? Що саме так завжди відбувається з батьками, чиї доньки подорослішали і стали вродливими, як твоя Аїда. Готовий? Майже готовий, хоча до цього не можна бути готовим. Але перед цим я забув на початку нашої сьогоднішньої програми сказати, що я вибачаюсь за свою поведінку минулого разу, коли я сказав декілька не дуже правильних фраз по відношенню до своїх колег. Вибачте, так більше не буде, а все відбувається тому, що ми тут реально всі заряжені, не підключені до 220, не переживайте. Просто ми наскільки переживаємо за наших конкурсантів, Смірнов, Літвінкович, Сисоєв, Дівєрсі, Аїда, що ми просто готові відірвати голову один одному. Але оскільки всі сидять з головами, значить ми поки що стримуємося. Зараз буде ретро-пісня від прекрасної дівчини. До речі, дівчина стримана, має нордичний характер. І та, яка виконувала цю пісню в оригіналі, як це не дивно звучить, вона громадянка була Сполучених Штатів Америки, але вона за паспортом була норвежкою. Я вчора вичитав це в Вікіпедії. Пісня легендарна пісня з фільму «В джазі лише дівчата». Пісня, в якій співається дуже просто. «Я хочу, щоб лише ти мене кохав. Пупі-пупі-пупі-дупу». О! Друзі мої, зустрічайте! Вишукана, загадкова, чарівна Аїда Ніколайчук! Вона просто купається в тому, що тут із нею відбувається. Вона в захваті, в неї ейфорії. Страстна, соблазнительна красота. Мені це теж подобається. В гримерці, особливо мужська половина, просто упала. Просто так, боже мой, они на крутом плані просто умерли. Они, ой, ты это видел, ты это видел. Ну все, ты это видел. Она моргнула, она так ап сделала глазом. Это было выступление настоящей звезды, которая может быть разной, интересной. Сегодня это, на мой взгляд, ее лучший эфир. Аида Николайчук! Аїда – остання надія прекрасної половини України зробити переможницю нарешті дівчини. Вчора ми з нею про це говорили. Вечором. Говорю, якщо я буду, ти борись до кінця, я хочу, щоб дівчинка победила. А до сих пор не віриться взагалі, що дійти до 8-го ефіру. Я в прошлому році не могла навіть і мечтати об этом. Восьмий раз заходжу в ці двері. Привіт. Ну що, я тебе вітаю? Давайте ж з цього 9-го пункту почнемо. Можна бути сексуально. Заігрываю со всеми, хто є в цій кімнаті. Даже Ерікою. Стесняюсь. Тому що как-то нелепо выглядит это все. Уверяю вас, не будет она веселой. После того, понимаете, фарса, который они устроили с Мани-Мани, это чистой воды был фарс. Когда она вышла на сцену X-Factor'а, она услышала в отношении к себе кучу замечаний. Безжизненная, стеклянная. Ну, в общем, все, что не очень приятно слышать любой женщине. У тебя все офигенно получается. Ты просто отрыв башки. Хай разберутся. Що їм хочеться бачити від Аїди? Мені хочеться бачити Аїду різноманітною. Коли от виходить, то воно радує, да, не знаю, от можеш, коли хочеш. Хочеться, звісно, ще більше, щоб взагалі прям от була довольна на всі 100%. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Аїда, історія знає чимало випадків, коли через жіночу спокусливість навіть війни вибухали. Але за повсякденними турботами ми, жінки, часто забуваємо, якою ми володіємо могутньою зброєю насправді. Але це наші невеличкі таємнички, не будемо про них. Серега, ти готовий добровільно здатися в полон, аби хоча б надіслати кілька смс? Ты знаешь, проголосую за тебя в этом номере, потому что в образе Мэрилин Монро это очень и очень интересно было, вопреки моим ожиданиям. Даже сам не верю, что я это говорю. Не зря тебя нахваливает Кондратюк. Ты знаешь, он делает это так искусно, что я иногда начинаю сомневаться, что брачный агент номер один — это Петр Листерман. Кондратюк делает это не хуже. Ты своим номером, кстати, сногсшибательным. Замечательная постановка. Должен отметить все. И тебя, и девушек, которые только в джазе были, позади тебя. Они, кстати, выглядели не менее ярко, чем ты. Ты своим номером отсылаешь нас к знаменитому поздравлению Монро, которое она посвятила президенту Кеннеди. Как мы все знаем, вскоре после этого Кеннеди был ликвидирован.
В президиуме, кроме Кондратюка, еще 3 президента. Скажи, пожалуйста, кого именно ты поздравила таким образом из нас троих? Учитывая, что в начале дня рождения у Иры Дубцовой, потом у Соседовой, только потом, в последнюю очередь, у меня. А, что микрофон? А, то есть Игоря все-таки. Браво! Игорь. Передача «Караоке на Майдане» не будет в следующем году. Дякую. Пу-пи-ду-пи-ду-пу. На тебе. Сергію, ваші ідучі виступи Аїди щось розворушив? Та ну що ви, Оксан, ви, мабуть, сміютесь наді мною. Діло в тому, що я пам'ятаю цей фільм в джазі «Тільки дівчинки» ще ребенком. І... Вообще нам довольно часто в советское время показывали Мэрилин Монро, нам они рассказывали, и были какие-то фотографии. Зря говорят, что это было какое-то пуританское такое время. Все было, вот все лучшее, что было на Западе, все было в Советском Союзе. Понимаете, и в Монро была какая-то высокая, почти целомудренная сексуальность. Вот целомудренная сексуальность, да, совместимость чего-то несовместного. Это было так тонко, так гениально, вот вся она была, как произведение искусства, вот от и до. Понимаете, что можно было восхищаться, и, глядя на нее обнаженную, не возникало никаких вот, не знаю, плотских каких-то низких желаний. Ты дивишься на неї голену? Вот не было каких-то вот инстинктов низких, она не вызывала. Вот это, будучи обнаженной, вот это до сих пор тайна 20 века. Эта женщина-легенда, до сих пор эта тайна не раскрыта. Где в советское время вы находили эти фотографии? Каким образом они попадали? В журналах. Это у было них в журналах. Подворотне в Москве. Нет, была. Это не было в подворотнях, это было в журналах. Вот. И в каких журналах? «Семья и школа»? Нет, ну не «Семья и школа». «Крокодил», «Крокодил». Были музыкальные журналы, и был журнал «Ровесник» молодежный, замечательный. Были журналы о музыке. Но я не об этом. Не о музыке. Там была какая-то игра. Там была заманка. Вот, и глазами, и какими-то полужестами. Ну, это действительно была тайна. Она могла ничего не делать, и все завороженно на нее смотрели. Здесь, вот, Аида тоже, она ничего тоже не делает. Встала вот намертво, как пуговица насмерть, по Райкину. И все, как статуя. Но, правда, ничего не было. Никакой манкости, никакой сексуальности. Она не вызывала никаких совершенно чувств. А что в палантин-то Аида так вцепилась? Палантином-то им надо играть, скинула плечико, сюда, это же по-женски. Где это все вцепилось, вот так вся скукожилась? Да прости меня, Господи. Ну, спела чистенько по нотам, и то ладно. Зрозуміло. Дякую, Іро, покладаюсь на жіночу солідарність. То, что касается ноту Аиды, с этим вообще никогда нет проблем. Это то, за что ни Аида, ни я, ни уж тем более Игорь Васильевич могут вообще не переживать, в принципе, когда Аида выходит на сцену. А в советские времена, в Советском Союзе секса действительно не было. А в Америке это был. А вот, да все было у нас, Ира. Откуда все мы, было, откуда мы взялись, когда только непонятно? В этом сезоне слово «секс» вы произносите чаще, чем Оксана слово «Липтон». Что с вами такое? Вы контракт с Мефистофелем подписали? Мне нравится это слово. Секс. И мне тоже. Так вот, это была какая-то золотая... Это была золотая середина у Аиды. И для меня, честно говоря, для того, как я воспринимаю Аиду с самого начала, для меня это прогресс. То есть это уже меньше секса не было в Советском Союзе и ближе к Америке, в котором он все-таки был. Вот, поэтому я с каждым разом все больше и больше довольна тем, как Аида выступает, тем, как у нее меняется выражение лица, потому что в первых эфирах все-таки для меня она была настолько холодной, что от меня очень далеко, и мне, в принципе, непонятно. Сейчас все гораздо теплее, гораздо, можно даже сказать, уже где-то туда вот зноем даже уже отдает. Это мне близко, это мне нравится. Спасибо. Дякую. Кожен учасник любить ласку, а не тряску. Ну-ну. Ігорю? Ви знаєте, коли я закрию очі і скажу слово «секс», то, скоріше, мені на думку спаде Іра Дубцова, ніж Сергій Васильович Соседов.
клянусь. Игорь, и ты туда же. Прости Господи. Его, Господи. Насправді Мерілін Монро була на першій обкладинці журналу «Плейбой», хто не знає. І, звичайно, журнал «Плейбой» в Москві не продавався. А ті, хто його читали, ті сиділи в кутусі. А сусідів не сидів. Значить, що? Обманює. Друзі мої, я хочу вам сказати, що мені здається, що мені це цікаво. Той образ, який показала Аїда, її спів бездоганний, її посмішка, вона стає все кращою і теплішою, і все манкішою, як для мене, як мужчини, підкреслюю. І це навіть в деякому сенсі, Оксана, те, що ти сказала, я навіть боюсь кожним днем все більше і більше. Я сподіваюся, що за тебе будуть голосувати не лише в Ніжині, а й в Одесі, Кривому Розі, Донецьку, Ужгороді, Львові, Вінниці, Черкасах, Каланчаці, Херсоні, Севастополі, Ігор, Харкові, Балаклеї, в Україні, тисячі міст. Дякую, ми тебе зрозуміли. Спасибі. Дякую. Аїдо, якщо найвразливішим чоловікам відібрало мову від твого жагучого виступу, сподіваюся, в них лишилися сили дотягнутися до телефону і набрати номер. Шановні, розмовляти не обов'язково. Ваш дзвінок зараховується автоматично, тож просто телефонуйте 0900 102 002 або ж надсилайте смс з кодом 02 на номер 7766. Але не робіть це просто зараз. Спершу дочекайтеся оголошення про відкриття лінії. Та ще до цього нам належить побачити другий виступ Аїди. І повірте, він буде не менш вражаючим. Правда, Жейдо? Піш готуватися, ми тебе чекатимемо з нетерпінням. Це була Аїда Ніколайчук.